Тобі траплялося бувати на виступах ілюзіоністів, іноді вони демонструють номер із розрізанням на декілька частин ящика з асистенткою, яка потім виходить звідти цілою і неушкодженою. Не хвилюйся, різати нічого не доведеться. Сьогодні нам знадобиться тільки сила думки, щоб розкладати квадратний тричлен на лінійні множники як саме дізнаєшся за мить. Якщо корені квадратного тричлена відомі, то його можна розкласти на лінійні множники, тобто многочлени першого степеня. Про це є окрема теорема. Якщо х1 та х2 це корені квадратного тричлена члена 2 плюс Бх плюс С. Дискримінант якого більший за 0, то такий тричлен можна розкласти на лінійні множники, а саме а помножити на вираз у душках х-1, помножити на вираз у дужках x-х2. Доведімо цю теорему. Корені квадратного тричлена ax 2 плюс bx плюс c є коренями квадратного рівняння ax 2 плюс bx плюс c дорівнює нулю. Тож згідно з теоремою Вієта, x 1 плюс x 2 дорівнює мінус b поділене на a, А, а x 1 помножити на x2 дорівнює c поділене на А. Звідси виразимо b поділене на А та c поділене на А. У многочлені Ax2. Плюс bx плюс c, виносимо за дужки старший коефіцієнт a. Виходить тотожний вираз. Замість b поділене на a та c поділене на a підставляємо отримані раніше вирази та спрощуємо многочлен. У результаті маємо розкладання квадратного тричлена на лінійні множники, а саме a помножити на вираз у дужках, x x 1 Помножити на вираз у дужках x-х2, що й потрібно було довести. Отже, для додатного дискримінанта маємо таке. Якщо дискримінант квадратного тричлена дорівнює нулю, то кажуть, що ми маємо не один корінь, а два однакові корені, тобто х1 дорівнює х2, тоді квадратний тричлен розкладаємо на множники так ах квадрат плюс Бх плюс С дорівнює, а помножити на вираз у дужках х мінус х1 піднесений до квадрата. Якщо ж дискримінант квадратного тричлена менший за 0, такий тричлен коренів немає, і його не можна розкласти на лінійні множники. А зараз ми розкладемо на лінійні множники квадратний тричлен 8 х 10 х плюс 3, спершу квадратний тричлен прирівняємо до нуля та знайдемо його дискримінант так ми дізнаємося, скільки коренів має цей тричлен. Маємо додатний дискримінант, який дорівнює 4. А це означає, що квадратний тричлен має два корені. Наступний крок. Знаходимо корені квадратного тричлена за відповідною формулою. Зупини відео та виконай цей крок самостійно. Отже, ми з'ясували, що х1 дорівнює 3 четвертим, а х2 одній другій. І останній крок розкладаємо квадратний тричлен на лінійні множники. За допомогою вивченої сьогодні теореми маємо 8 помножити на вираз у дужках х мінус три четверті помножити на вираз у дужках хмінус 1 друга. Звісно, ми могли б залишити вираз таким, але можна позбутися дробів. Для цього потрібно розбити вісімку на добуток чисел 4 і 2, після чого вираз у перших дужках помножити на 4, а вираз у других дужках – на 2. У результаті виходить добуток двох лінійних множників 4х 3 та 2х 1, а тепер самостійно розклади на лінійні множники квадратний тричлен 50х2 мінус 15х плюс один виконавши ті ж кроки, що і в попередньому прикладі, ми дізналися, що заданий тричлен має два корені x1, 0,2, x2 0,1. Це означає, що заданий тричлен розкладається на множники ось так 50 Помножити на вираз у дужках. хмінус 0, цілих і 2 десяті, помножити на вираз у дужках. хмінус 0 цілих і Далі число 50 розбиваємо на множники 5 і 10 та усуваємо дроби в дужках. Маємо добуток двох лінійних множників 5х мінус 1 та 10х мінус 1. Наступне завдання буде дослідницьке. У Сергієвому зошиті було записано розкладання на лінійні множники квадратного тричлена х x2 мінус 3х плюс 2, але на розгорнутий зошит хтось випадково розлив чай, і частина запису зникла. Допоможи Сергію відновити запис у дошках Невеличка підказка. Потрібно розкласти квадратний тричлен на лінійні множники, розв'язуємо квадратне рівняння х2х плюс 2 дорівнює нулю, маємо, що х1 дорівнює 2, а х2 одиниці. Отже, якщо розкласти на лінійні множники квадратний тричлен x квадрат мінус 3х плюс 2 виходить добуток двох многочленів x мінус 2 та x мінус 1, і за плямою ховається саме х мінус 1. Перейдімо до практики. Вміння розкладати квадратний тричлен на лінійні множники ми зараз застосуємо для скорочення дробів. Спершу знайдемо ОДЗ – область допустимих значень і для цього розкладемо на множники вираз у знаменнику. Тут нам допоможе така формула скороченого множення різниці квадратів. Виходить, що х квадрат мінус 9 дорівнює добутку х3 та х плюс 3. Пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна. Тобто знаменник не може дорівнювати нулю, а тому x не може дорівнювати 3 та мінус 3. Перейдімо до чисельника. Многочлен у чисельнику потрібно розкласти на лінійні множники. Зупини відео та зроби це самостійно. Розв'язуємо квадратне рівняння 2х2 мінус 7х. Плюс 3 дорівнює 0. Маємо такі значення х1 3, х2 0,5. Отже, чисельник розкладається на лінійні множники ось так 2 помножити на вираз у дужках х-3, помножити на вираз у дужках х-0,5. Далі замінюємо чисельник і знаменник на тотожно рівні їм вирази, скорочуємо дріб за умови, що х не дорівнює трьом і мінус трьом. У результаті маємо дріб у чисельнику 2х-1 у знаменнику x 3. Щоб скоротити такий дріб. Розклади його чисельник і знаменник на лінійні множники. Розкладаємо на множники чисельник і знаменник та знаходимо ОДЗ. До речі, не має значення, що розкладати першим чисельник чи знаменник. На результат це не впливає. Розклавши на множники знаменник, ми дізналися ОДЗ. Змінна не може набувати таких значень. Мінус 3 та 1,5. Для чисельника можемо застосувати ще одну формулу скороченого множення квадрата суми, а можемо просто розв'язати відповідне квадратне рівняння. Результати розкладання на множники чисельника та знаменника підставляємо в початковий дріб, виконуємо скорочення. Виходить дріб. У чисельнику х плюс 3, у знаменнику 2х мінус 3 за умови, що х не дорівнює таким двом значенням мінус 3 та 1,5. Запам'ятай. Теорема про розкладання квадратного тричлена на множники звучить так. Якщо х1 та х2 це корені квадратного тричлена ax 2 плюс bx плюс c, дискримінант якого більший за 0, то такий тричлен можна розкласти на лінійні множники, а саме a помножити на вираз у дужках x-x1, помножити на вираз у дужках x-х2. А щоб було легше застосовувати її на практиці, дотримуйся такого алгоритму розкладання квадратного тричлена на лінійні множники. Отак ми розкрили ще один секрет математичної магії і стали на крок ближчими до її опанування. Підписуйся на наш канал і пізнавай світ математики разом із нами.